Радіоактивне випромінювання суттєво впливає на всі організми. Потрапляючи в речовину, радіоактивне випромінювання передає їй енергію. У результаті поглинання цієї енергії атоми й молекули речовини іонізуються та змінюють свою хімічну активність. Життєдіяльність будь-якого організму забезпечується саме хімічними реакціями, що відбуваються в його клітинах. Отже, радіоактивне випромінювання призводить до дисфункцій майже всіх органів. Порушується робота кровотворних органів, виникають розлади шлунково-кишкового тракту, Злоякісні новоутворення, зростає крихкість судин, знижується імунітет організму. Чим більшу енергію випромінювання поглинає організм, тим більшим є вплив цього випромінювання. Поглинутою дозою іонізуючого випромінювання називають відношення енергії іонізуючого випромінювання поглинутої речовиною до маси цієї речовини. Усі одиниця поглинутої дози грей. Один грей це доза, за якої один кілограм речовини поглинає один джоуль енергії. На практиці часто використовують позасистемну одиницю поглинутої дози рад. Ці одиниці пов'язані між собою співвідношенням один грей дорівнює ста радам. Біологічний вплив різних видів випромінювання відрізняється навіть за умов однакової поглинутої дози. Наприклад, за однакової енергії альфа випромінювання є значно небезпечнішим, ніж бета або гамма випромінювання, еквівалентною дозою іонізуючого випромінювання аж називають фізичну величину яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Еквівалентна доза іонізуючого випромінювання дорівнює добутку коефіцієнта якості К, який характеризує небезпечність цього виду випромінювання та поглинутої дози іонізуючого випромінювання Д. Усі одиниця еквівалентної дози зиверт. Один зиверт це кількість енергії, поглинутої одним кілограмом біологічної тканини, що за впливом дорівнює поглинутій дозі гама випромінювання в один грей. Існує також позасистемна одиниця бер. Біологічний еквівалент рентгену так називають поглинуту енергію випромінювання, що біологічно еквівалентна одному рентгену. У таблиці наведено коефіцієнти якості деяких видів іонізуючого випромінювання. Експозиційна доза випромінювання характеризує іонізаційний вплив рентгенівського та гама випромінювань на повітря. У системі Сі експозиційну дозу вимірюють у кулонах на кілограм. Експозиційна доза випромінювання це випромінювання, за якого в кожному кілограмі повітря утворюються йони із загальним зарядом один кулон, позасистемна одиниця експозиційної дози випромінювання рентген. Доза іонізуючого випромінювання залежить від часу опромінення. Що більший час опромінення, то більша доза випромінювання. Важливою характеристикою впливу радіації на організм є швидкість поглинання дози, тобто її потужність. Потужністю поглинутої дози іонізуючого випромінювання називають відношення поглинутої дози до проміжку часу, протягом якого ця доза поглинута. Потужність поглинутої дози усі вимірюють у греях за секунду. Потужністю еквівалентної дози іонізуючого випромінювання називають відношення еквівалентної дози до проміжку часу, протягом якого ця доза поглинута.